Інформаційний підсумок подій вівторка, 8 лютого, у матеріалах журналістів 9 каналу. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. І сьогодні про таке. Стало відомо про стан 5-го пораненого нацгвардійця. 20-річний хлопець прийшов до тями. Вибори 2022. У трьох територіальних селищних громадах Дніпропетровщини 27 березня відбудуться проміжні місцеві вибори. Як взяти в них участь? Президент анонсував нову програму для пенсіонерів. Кожен вакцинований українець віком понад 60 років зможе отримати смартфон. Під час збройного нападу Артемія Рябчука на варту у Дніпрі нацгвардієць Євген Мачула отримав серйозні поранення. 20-річного хлопця повернули до життя у 16-й міській клінічній лікарні. Його після стрілянини о 5-й ранку доставили сюди, а інших поранених – до обласної лікарні імені Мечникова. Нацгвардієць поступив з вогнепальними пораненнями грудної клітини і кінцівок та втратив близько 3 літрів крові. Лікарі провели операцію і врятували хлопцеві життя. Ну, Євгеній почуває себе досить добре, загальний стан середньої важкості, ближче до задовільного. Динаміка позитивна. Він був доставлений в нашу лікарню в важкому стані, в стані шока, з численними вогнепальними пораненнями грудної клітини і кінцівок лівого плеча і лівого стегна. Були виконані хірургічні обробки ран, пластика плечової артерії і стабілізація переломів лівого плеча і передпліччя в апаратах зовнішньої фіксації. Стан покращився. На сьогодні хворий пересувається самостійно. Відновлені частково рухи в кінцівці. До 10 лютого мешканці Дніпропетровщини можуть змінити свою виборчу адресу, щоб взяти участь у проміжних місцевих виборах. Призначаються такі перегони на одномандатних округах у разі дострокового припинення повноважень окремих депутатів. У нашому регіоні проміжні місцеві вибори відбудуться 27 березня у трьох територіальних селищних громадах – Новоолександрівській, Покровській та Зайцівській. Аби проголосувати, необхідно мати свою виборчу адресу. Як її отримати – далі. Тепер голосуватимемо по-іншому. Певні зміни відбулися у виборчому законодавстві України. Якщо людина не має реєстрації за місцем проживання і мешкає за іншою адресою, ніж вказана в паспорті, вона навряд чи зможе брати участь у будь-яких перегонах, розповідають фахівці. Тепер, щоб проголосувати, треба мати конкретну виборчу адресу. Право голосу було прив'язане до місця реєстрації. У 2020 році цей підхід змінився, і тепер право голосу прив'язане саме до виборчої адреси. Відповідно, там, де проживаєш, там можеш голосувати. Але щоб прийти на дільницю і проголосувати, і скористатися своїм правом голосу, от треба змінити виборчу адресу, давши відповідну заяву. Змінити виборчу адресу не складно. Існує два варіанти. Змінити виборчу адресу дуже просто. Або письмово, або в електронній формі. Для подачі заяви в письмово треба прийти особисто до органу ведення Державного реєстру виборців та заповнити там заяву, пред'явивши паспорт або тимчасове посвідчення громадянина України. І другий спосіб – це заповнити електронну форму на сайті Державного реєстру виборців. Для цього потрібно мати обов'язково кваліфікований електронний підпис. Для подачі заяви в електронному вигляді необхідно зайти на сайт Державного реєстру виборців, обрати відповідну форму зміни виборчої адреси. У поданні потрібно вказати фактичну адресу свого проживання, яку виборець хоче визначити як свою нову виборчу. Також слід вказати електронну пошту та підписати заяву електронним цифровим підписом, пояснюють у ЦВК. Органи Державного реєстру виборців розглядають таку заяву впродовж 15 днів. Змінивши виборчу адресу за фактичним місцем проживання, виборець за цією адресою може потім голосувати на будь-яких виборах. Це і на виборах президента, і на вибори парламенту, і на місцевих виборах. Обирати – це хороша звичка, і користатися своїм правом потрібно, і ходити на вибори – це дуже важливо. Мешканці Дніпропетровщини можуть змінити свою виборчу адресу до 10 лютого включно. Альона Іванова, Олексій Букреєв. Новини 9 каналу.
Ковід наступає. За добу на Дніпропетровщині зафіксовано 1960 нових випадків коронавірусу. Найбільше захворілих в обласному центрі – 818, у Кривому Розі – 173, у Покрові – 147, у Кам'янському – 137 та у Павлограді – 81. Третій рік коронавірусна хвороба не вщухає по всьому світові. Особливістю першої цьогорічної хвилі COVID-19 є зростання кількості інфікованих. Перемога над хворобою можлива за умови, якщо кожен українець вакцинується. Медичні заклади нашої держави готові до боротьби з небезпечною хворобою. Втім, аби була можливість надати допомогу всім хворим, пацієнтам з більш легкою формою пропонують лікуватися вдома. А самоізоляцію їм тепер можна завершувати раніше. Дані останніх досліджень показують, що більшість випадків передачі коронавірусної хвороби відбувається за 1-2 дні до появи симптомів, а також у наступні 2-3 дні після їх появи. Також варіант омікрон має значно менший інкубаційний період в порівнянні з іншими варіантами вірусу. Раніше пацієнт мав перебувати на ізоляції не менше 10 днів від дати появи симптомів або ж від дати взяття матеріалу на тестування. Повторне тестування на COVID-19 також могло проводитись не раніше, ніж через 10 днів з часу появи симптомів чи першого позитивного тесту. Сьогодні самоізоляцію можна завершувати за умови відсутності симптомів захворювання уже через 5 днів від дати їх появи або від дати отримання позитивного результату тестування. За останні 3 тижні збільшилася кількість дітей, хворих на COVID-19. У групі ризику малеча до 10 років. Спеціалісти відзначають, скоріш за все, така тенденція зберігається через соціальні контакти. Діти перебувають у дитячих садочках, школах та гуртках, де можуть контактувати з інфікованим. Крім основних симптомів, малечі загрожує ускладнення шлунково-кишкового тракту. Лікарі зазначають, відрізнити штам Дельта або Омікрон за допомогою тестів наразі неможливо. Медики спираються лише на симптоми. Аби зміцнювати імунітет, рекомендують їсти більше фруктів, підтримувати баланс вітамінів, гуляти на свіжому повітрі, займатися спортом та дотримуватися соціальної дистанції. Дітська вакцинація має місце бути. И гарантии, как и у взрослых. С одной стороны, сейчас деток, которые болеют, достаточно много, но с другой стороны, они получают терапию и очень быстро становятся на ноги и выздоравливают. Поэтому родителям я желаю все-таки заниматься своими детьми и проводить элементы закаливания, не забывать про витамины, и все будет хорошо. Смартфон від президента. У Києві провели презентацію нових послуг та функцій державного онлайн-сервісу. Під час виступу президент країни Володимир Зеленський анонсував ще одну соціальну програму. Відтак, кожен вакцинований українець віком від 60 років зможе безкоштовно отримати новий смартфон. Програму планують запустити вже цьогоріч, навесні. Ми розширили єПідтримку. Люди похилого віку можуть витрачати ці кошти на купівлю ліків та оплату комуналки, та не у всіх є смартфон. І не всі вміють користуватись інтернетом. 2 роки тому ми запустили курси цифрової грамотності для людей похилого віку. А навесні запускаємо нову велику державну програму. Всі охочі вакциновані українці старше 60 років отримують безоплатний, якісний, сучасний смартфон і пільговий тариф. Сходить сніг, сходить асфальт. Актуальна навесні проблема, особливо мешканців приватного сектору – ремонт дороги по своїй вулиці. Адже проїзди, згідно законодавства, не ремонтуються «Укравтодором». Адвокати зазначають, самостійно латати ями або класти нове покриття – не можна. За це існує штраф, як за порушення благоустрою міста у розмірі від 340 до 1036 гривень. Асфальтуванням міських доріг повинні займатися комунальні підприємства, додає Андрій Шестіріков і розповідає, як покроково домогтися ремонту. Якщо особи виявляють незадовільний стан дорожнього покриття, або критичний стан дорожнього покриття, вони повинні звертатися до органів Національної поліції, які
в подальшому після отримання заяви проводять перевірку, виїжджають на місце, дійсно бачать, що там яма на ямі, ямою поганяє, як у нас кажуть в Україні. В такому випадку, як я вже говорив, складається, виноситься точніше постанова в справі про адміністративне правопорушення, і посадова особа такого КП, такого комунального підприємства, буде нести відповідальність, яка передбачає штраф у сумі до 1020 гривень. Правила пожежної безпеки та номери екстрених служб. ДСНС провели навчання для школярів. У навчально-виховному комплексі номер 12 надзвичайники спільно з патрульною поліцією розповіли дітям, як себе поводити під час екстрених ситуацій. А також проконсультували викладачів. Докладніше про правила безпеки в надзвичайних ситуаціях Ангеліна Машенцева. Школярам 3 класу фахівці ДСНС розповідали про правила пожежної безпеки, про те, як діяти у разі надзвичайної ситуації або виявлення вибухонебезпечних предметів тощо. Навчання проводили у форматі бесіди, беручи за приклад реальні випадки. Я живу на вулиці Надіжда Олексіївка, дом 2. На якому поверсі сталася пожежа? На другому. В якому приміщенні? Залі. Також школярам нагадали номери екстрених служб та показали макети вибухонебезпечних предметів. Якщо стосується вибухонебезпечних предметів, ви не чіпаєте взагалі. Ви ще для цього дуже юні, ви не підходите, не чіпаєте. Але ви говорите дорослим про те, що ви бачили там і там. І потрібно телефонувати куди? 112. І ще, як ви вважаєте, кому можна? 112. Мало не щодня ми спостерігаємо у новинах про псевдомінування навчальних закладів. Тому рятувальники наголошують, саме від знань та навичок учасників освітнього процесу залежить їхнє життя та здоров'я. Вкрай важливо, аби батьки та увесь шкільний персонал мали обізнаність у правилах безпеки та навчали цьому дітей. Культуру безпеки життєдіяльності починають вчити з маличку, і цим займаються саме батьки. А ми вже, як представники служби порятунку, надаємо рекомендації та проводимо такі уроки виїзні. Надзвичайники також проконсультували викладачів про систему цивільного захисту. Для себе я дізнався того, що де дізнатися про систему укриттів. Про це потрібно знати постійно і, в принципі, де б ми не знаходились, ми повинні знати, де ці укриття. І ось це було найкорисніше. Служба ДСНС проводить навчання в освітніх закладах кожного дня. Такі заходи проводять не тільки Дніпро, а й усі міста області. Ангеліна Машенцева, Ілля Лумовський. Новини 9 каналу. На цьому всі події Дніпра та області за вівторок, 8 лютого, очима журналістів 9 каналу. Якщо ви маєте цікаву інформацію чи стали свідком надзвичайних подій, можете зв'язатися з нашою редакцією за номером гарячої лінії та на офіційних сторінках соцмереж каналу. Я ж з вами прощаюся з побажаннями гарного вечора та приємних новин.